Черговий спортивний довгобуд у Черкасах. Тут зупинили зведення сучасної спортивної зали на базі спорткомплексу «Манеж». Усе через відхилення від проекту підрядником. Об'єкт не пройшов перевірки спеціалістів управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Про це інформує громадське Черкаси. За словами фахівців, підрядник допустив низку порушень. В обласній раді наголошують, така проблема виникла, бо не було комунікації між учасниками процесу – замовником, проєктантом і підрядником. А місцева прокуратура відкрила провадження. Розслідують неправомірні дії службових осіб приватного товариства під час реконструкції спорткомплексу. Підозрюють, що вони могли привласнити бюджетні гроші. Додам, що на сьогодні на спорткомплекс вже витратили майже 49 мільйонів гривень. Ще 12 мільйонів залишилося. Підрядник виконав 80% робіт.